Свою третю вагітність Оксана ретельно приховувала навіть від батьків. У 30-річної жінки уже двоє дітей, усі позашлюбні. Вона всім відправила, що вона не вагітна. До гінеколога жінка так і не звернулася, а односельці побачили Оксану уже без живота і без дитини. Першим забив на сполох сільський голова і звернувся в поліцію. Правоохоронцям породілля розповіла, стався викидень. На даний час призначено ряд судово-медичних експертиз, які вже встановлюють і вік дитини, чи це був викидень. Одна з версій, що дитина була доношеною. Копи припускають, жінка народила здорове немовля, а після пологів понесла дитя до ріки. Там розвела багаття і кинула малюка просто у вогнище. Посередині згарища було таке підвищення. Спочатку побачили, були кисть руки, потім гомілкова кістка. Оксану журналісти застають вдома. Після допиту та медогляду її відпустили, але спілкуватися жінка відмовляється. А що стало? Мешкає Оксана з батьками. Родичі переконують, як дочка народжувала, не чули і не бачили. Ні, це не чула. Якби я була чула, було б може інакше. Сусіди шоковані, але у дітовбивство вірять. Утім, бояться про це говорити, адже Оксана начебто дуже агресивна. А я ще боюсь зачіпати, щоб пішла хата до рань. А нам до того треба. А я нині в руках, ми лише два старих в отій хаті, нема нікого. Зараз та камера буде он там. Я тобі сказала. Оксана не заміжня. Хто батько її старших дітей, невідомо. В неї є періоди, коли вона може пропасти на 3 дні, на 5 днів десь загуляти. Рештки спаленого немовляти правоохоронці направили на судово-медичну експертизу. Мають з'ясувати, чи не родилося дитя живим. Проти породіллі розпочали кримінальне провадження. Якщо дітовбивство доведуть, їй загрожує в'язниця.